Доброго дня. Ми бійці аеророзвідники 14-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Червона Калина». Хочемо подякувати фонду Help Heroes of Ukraine і особисто Роману Івахіву за те, що передали нам ці дрони, для того, щоб ми могли якісно виконувати нашу роботу, захищати країну і виганяти загарбників. Слава Україні! Героям слава!